ваша честь, я підтримую все, що було викладено в позовній заяві. Сам відповідач підтвердив, що до винесення постанови і оголошення ним не були роз'яснені мені права. Це раз. Що, на мою думку, є це самостійною підставою для скасування постанови. І, крім того, по-друге, вважаю, що я все ж таки дію в стані крайньої необхідності. І той факт, що працівникам поліції не зрозуміло, що це є таке взагалі. Працівника поліції треба щось підучити, треба щось дійсно почитати. В попередніх судових засіданнях було чітко досліджено, що в даному випадку, в даній ситуації, під час вчинення адміністративного правопорушення позивачем, не було факту крайньої необхідності, адже загроза, як вважав позивач, була не реальною, а якоюсь такою видуманою, що могла виникнути в майбутньому. Крім того, вважаю, що дана загроза могла бути, якщо вона і була, усунута іншими шляхами, адже в автомобілі перебували інші члени сім'ї, якими своїми діями могли усунути таку загрозу, навіть якщо представляти, що вона і була. Крім того, вважаю, що дані пояснення стосовно розгляду справи були засвідчені також належно свідком по справі, який наголошував, що права особі роз'яснювалися своїми словами на початку розгляду справи, і коли особа стверджувала, що вони її не роз'яснювали, вона була прочитана їм з Кодексу України про адмінправопорушення. Тому, ваша честь, я вважаю, що її відповідали закону. Позапозивного Андрія Новича виявила поліція номер 2 батальйону номер 1 міста Луцька Марсела Павловича, третя особа, яка не з'являє самостійно вимог на предмет спору на своїм відповідачем департаменту патрульної поліції про визнання дій протиправ та скасування постанови про накладення адміністративного стягнення 18.1.16 за доволіки, визнати дію рейдового поліції роту номер 2 патрульної номер 1 міста Луцька Новозада Павла Васильовича по складанню постанови номер 802-204-18.1.16 року протиправ постанови серії ПС-2 номер 802-294 по справі про адміністративне правопорушення від 17.1.16 року про притягнення підозрюваного Андрія Володимировича до адміністративної відповідальності частиною 1 статті 122 Кодексу України про адмінправопорушення скасувати. Постанова може бути оскаржена до Львівського апеляційного суду через районний суд шляхом подання апеляційної скарги протягом 10 днів з дня про оголошення рішення.